Так, хто вже не перший день за мною слідкує, знає, що ми вже прилетіли в Сарагозу на вигрузку піска. Ми не то, що прилетіли, ми залетіли, блін. Коротше, прилетіли сюди на вигрузочку. Що там, кстати, у вас по погоді, а? 26,5 градусів. 25,5. Коротше, що я вам скажу? Це ще добре, що я з собою шорти взяв, треба йти байку, коротше, скидати, переодіватися, блін. Літо прийшло вже в Іспанію. Я в шоці. В горах мороз, а тут жара. Нормально.